Персональна святкова виставка відомої одеської художниці-сюрреалістки Світлани Ушанової відкрилася у арт-галереї у провулку Чайковського, 14. Написання кожного полотна займало по декілька місяців копіткої праці. Всі деталі показані з максимальним реалізмом, а загальна композиція примушує глядача замислитися про вічне. Потому что все зависит от времени. И наше желание, наша жизнь, и мы спешим. А может быть, наоборот, где-то нужно остановиться и подождать. В принципе, это как бы одна из главных тем нашей жизни – время, которое нас или подгоняет, или наоборот останавливает. Мне очень нравится этот стиль, реализм, гиперреализм. Настолько тонко прописано все. Можно каждую картину рассматривать до бесконечности. Побачити картини Світлани Ушанової можна буде ще протягом місяця. Вхід вільний.